Любі наші телеглядачики, підніміть зараз руки ті, хто не любить море. Так, ми і думали, всі ви полюбляєте купатися і плавати в морі. Саме цей відпочинок улітку на сонячному морському узбережжі є самим бажаним для кожного з вас, любі наші телеглядачики. Але ми знаємо одного вашого товариша, який не любить купатися в морі, хоча щороку до моря їздить. До речі, ось він біжить. Давайте запитаємо, куди? Кошо, доброго ранку. Доброго ранку. Кажіть, що ви хотіли, але швидше. Я поспішаю до пані Моні і моїх друзяк непосидючих. Майже через хвилинку ми від'їжджаємо до моря. Ага, до моря. Кошо, і ти нарешті там будеш у морі купатися? Ні, ви ж знаєте, що я не купаюсь. А чому? Це дуже довго пояснювати. Знаєте що, гайда разом з нами. Там, на морі, я вам все поясню. Дякуємо за запрошення. Ми з задоволенням рушаємо разом з вами до моря. Отже, любі наші телеглядачики, сідайте зручненько, ми розпочинаємо наш незвичайний урок, на якому на нас очікують морські пригоди. Ось вони, непосидючі друзі Коші. Прощаються з батьками. Приїдуть з Богом, займають перше місце і повертаються. Хай хранітелі оберігають. Старшими своїми товаришами. Очень-очень сильно люблю. Я вам желаю хорошо отдохнуть, набраться новых впечатлений, новых знакомств, хорошей погоды. И, конечно же, достойно представить наш город. Я вас люблю. Директором школы. Завдання перед вами нелегке, але ви із цим завданням маєте справитись. Швиденько, здоровими повертатися. Одиниці, ти класний. Є така ноша, з якою треба справитись. Але саме основне, виборюйте там перемогу. Якщо навіть і не вдасться її вибрати, теж нічого страшного. Головне, щоб ви були живі і здорові. І вертайтеся назад, тому що навчання на вас чекає. Перемоги! Всі в один голос бажають нашим друзям, адже вони рушають на незвичайні всеукраїнські змагання на фестиваль ДЮБ. ДЮБ! Це круто! ДЮБ! Це клас! ДЮБ! Об'єднує всіх нас! Шлях до моря довгий, тому у кожного є час помріяти. Надія. Настя, Богдан, Микита, Дашуня, Іринка. Всі вони, слідкуючи за міськими пейзажами, які залишаються позаду, мріють. На жаль, ми з вами не зможемо саме зараз дізнатися, про що мріють герої нашого сьогоднішнього уроку, але зможемо прослідкувати за подіями, які відбуватимуться з ними. Отже, діставшись столиці нашої держави Києва і впоравшись з багажем, вони пересіли на потяг, який змінив поліський пейзаж на кримський. І нарешті домчав їх до Євпаторії. Вони на місці. До моря залишилося лише декілька кроків. Так, що ж це? А важку валізу понесе наймолодша Іринка?
А наші герої тут не самі. Ось ще одна команда з міста Одеси. І тут ситуація повторилася. Команда одеситів також знайшла молодшого – Олексійка. І познайомились. До речі, а де наш головний персонаж Коша? А, він прибув до моря з пані Монею. Вони вивчають місцеві пейзажі. Бачила, да? А де море? А, там. Там море. Там ідіть. Пішли. Ну, дякую. Дякую. Ага. Та вони не просто блукають місцевими доріжками, а й шукають своїх друзяк. Пані Муня, привіт! Привіт, Коша. Привіт. Надійка, ти чого сама? А де наші? А наші на морі. А чого ми тут досі? Пішли на море! Ходімо! І, здається, їх Іринка з Олексієм чекали. Хлопчик, привіт, ти звідки? Я з Одеси. А ти? Іруся! А чого ви сидите тут? А наші на море пішли. А нас ставили чемодани. Дай попити людині. Тримай малечо. Надійди сюди. Нам треба допомогти. Звичайно, бачиш. Да? Пані Моня, допоможемо їй? Ти береш чемодан, я рюкзаки. Домовились. Домовились? Так. Льох, ходи. Давай. Грузимося. Давай, дивай, Льош. Давай ще. Давай. Може вже вистачить? Ні. Давай. Ну що, тепер крикуємо? Пішли. Готові? Побігли. Побігли. А ось і всі.
На ласкавому березі моря кожен з героїв знайшов собі заняття. Одесити на лагідному пісочку завдяки виразним морським камінчикам прославляють своє героїчне місто Одесу. А хлопці спілкуються з працівником рятувальної служби і вправно вчаться справлятися з рятувальними засобами, які постійно знаходяться на пляжі. І вірно користуватися рятувальними колом і мотузкою повинен кожен мешканець планети Земля. Житомиряни малюють на пісочку чоловічків, цілу команду, кубок. Вони відтворюють свою найзаповітнішу мрію – перемогу. А що ж роблять Моня з Кошею? Давай, Кошенько, розуємось і переодягнемось. Кошту, бачи, Одеса щось там майструє. Ага. Наші щось малюють. Ага. Чого ми з тобою сидимо, а? Ідем купатись. Зачекай. Чого? Що таке? А чого ж її боятися? Водичка тепленька, лагідненька. Ми так поплаваємо. Що? Плавати не вмієш. Так і я не вмію. Ну, то що не вмію плавати? Адже це ж море, це ж треба купатися. Що? Ти тільки по правилам. Якщо не вмієш, то не купайся. Ну, добре. Добре, ти сиди тут, дивись на хлопців, дівчат. Я буду купатися, а ти мені будеш завтрити. Я піду. А я пішла. Давай. Я пішла. Отже, енергійна Моня пішла купатися. Кошо, а все ж таки, чому ж ти не пішов купатися? Все просто. Ну, по-перше, я не вмію плавати, а раптом зі мною щось трапиться. Не можна так безпечно відноситись до свого життя. Це мене вчив професор з нахідки. Тому я тут. А пані Моня купається. Зачекайте, у пані Моні проблеми.
друзяки без паніки і будь-яких вагань кинулись на порятунок. Встигли. Вчасно врятували горе панянку, а вона в свою чергу подякувала своїм рятувальникам. А ще нашу потерпілу зацікавило питання. Як такі юні люди не злякалися, не розгубилися? Адже не кожному вистачило би сміливості миттєво кинутись на допомогу. На що діти гордо відповіли. Ми дюпівці! Ми правила вчимо! Дюпівці – це сміливі і відважні люди планети, які вчать правила безпеки і завжди їх дотримуються у своєму житті. Які правила? Правила поведінки під час відпочинку біля водойми. Не панікувати! Бути обережним на воді! Не пірнайте у незнайомі водойми та не бавтеся у воді! І обов'язково використовувати для порятунку потопаючого рятувальну мотузку і круг. По можливості надайте першу медичну допомогу та викликайте швидку. І не ховайтеся без догляду дорослих. Молодці! Ось таким героїчним і переможним був перший день перебування наших героїв на фестивалі. Попереду на наших дюпівців чекає ще ціла низка цікавих творчих. І спортивних змагань, в яких вони, як і сьогодні, обов'язково отримують перемогу. Ну, а на нас з вами, любі наші телеглядачики, очікує кінець сьогоднішнього уроку, який ми б хотіли завершити, надавши відповідь на запитання, чому ж Коша не купається. Я просто ще не вивчив всі правила безпеки поводження на воді. Ось коли остаточно і твердо їх вивчу, обов'язково купатимуся. Тільки разом зі своїми друзяками-дюпівцями. Адже якщо трапиться щось зі мною, я впевнений, вони завжди вчасно і без вагань прийдуть на порятунок. Урок завершено. Зустрінемось наступного тижня. У казковім місті є для тебе, юний друг, речі найкорисні, без яких не зможеш ти обійтись ніколи. Завітай скоріш сюди вчитися до школи. Де професор знахідка? Він професор знахідка. І дракончик Коша. Я дракончик Коша. Всіх із гумором навчать правилам хорошим. Де професор знахідка? І професор знахідка. І дракончик Коша. Я дракончик Коша. Всіх із гумором навчать правилам хорошим. Тож підемо по стежинці, де знання безмежне. Я всі навчимось правилам пожежним. І якщо ви в нашій школі, в нашій школі усі як один, я всі як один, пам'ятайте при пожежі номер 101. Пам'ятайте при пожежі номер 101. Рятувальна служба.